Привіт, привіт, привіт! Привіт! Як відомо, ще в давнину люди придумали такий засіб пересування, як човни. Ну, власне кажучи, за допомогою весел людина може дібратися будь-якого місця по воді. Це може бути човен, байдарка, ну, власне кажучи, будь-який транспортний засіб, там, наприклад. Да? І навіть наразі дуже часто люди використовують ці транспортні засоби. От, наприклад, байдарка. Що тобі відомо про такий транспорт і для чого його вигадали? Його вигадали для переміщення по воді, морю, рікам, озерам, водойомам. А чи відомо щось тобі про історію байдарки? Так, байдарка – це теж, що і каякінг. Але на каякінгу можна подорожувати чуть дольше, ніж на байдарках. А ще я знаю, що каякінг, ну так би мовити, плавання на каяках – це є ще й видом спорту. Так. Чи відомо тобі, як займатися цим видом спорту і що це таке каякінг? Ні, мені не відомо, але я знаю, я бачив каякінг. Що там люди роблять? Люди грибуть веслами по воді. І, мабуть, на швидкість. Хто першим дістанеться якогось певного місця, завдяки веслуванню, вони швидко-швидко мають гребсти, так? І дібратися якогось місця, і хто дістанеться першим, той переможе. Так. Я пропоную і тобі, і вам, глядачі, щоб дізнатися, що ж це таке каякінг, подивитися наш наступний сюжет. Каякінг – вид спорту, туризму, а також активного дозвілля, що полягає у плаванні на воді у вузьких човнах, так званих каяках. Їх довжина може бути до 5 метрів, а ширина – до 80 сантиметрів. Каякінг буває на спокійній та на бурхливій воді. І якщо перший варіант – непогана прогулянка для родини, то другий – екстремальний відпочинок. Аби займатися таким каякінгом, потрібно бути фізично міцним та витривалим. Щоб ускладнити його, вигадали плавання з виконанням акробатичних трюків під час подолання річкових перешкод. Історія каякінгу бере свій початок із сивої давнини. Населення Гренландії, Арктики та Північної Америки перші каяки виготовляли з дерева, кісток морських тварин та обтягували шкірою тварин. Щоб захистити човен від води, його поверхню змащували тваринним жиром. Щоб каяк не тонув, аборигени часто кріпили до його бортів органи тварин, наповнені повітрям. На початку ХХ століття німці вдосконалили каяки. Човни почали виготовляти зі склопластику. Цим самим значно покращилась плавучість. А от перші змагання на каяках відбулися між Німеччиною та Францією у 1936 році. Ну, а також ще окрім каякінгу існує дуже багато цікавих водних таких розваг. Ну і, власне, не тільки розваг, а й засобів пересування і, власне кажучи, спорту і активного дозвілля. Знаю, що є такий цікавий вид дозвілля, як серфінг. Що тобі, Данилко, відомо про серфінг? Серфінг – це катання на дошці, по волнам. Мені дуже подобається цей вид спорту, я дуже люблю за ним наблюдати. А чи сам пробував колись займатися? Ні. Як гадаєш, навчитися серфінгу взагалі легко? Адже я дивлюсь на тих людей, які мають просто під ногами одну дошку, підкорюють такі височенні хвилі. Я думаю, що це дуже сложно, але професіональні серфінгісти чувствують свою доску, та їм легше, ніж новичкам кататися по волнам. А як же новичкам слід починати займатися серфінгом? Напевно, не одразу їм йти, коли на вулиці або на морі велетенські хвилі? Я думаю, так, але я це не дуже знаю. Мабуть, я тобі розкажу. А, мабуть, скоріш за все, їх, звичайно, вчать не одразу, не дають же тобі дошку, так і йди там, коли на вулиці велетенські хвилі, там 2, 3, 4, 5 метрів підкорю хвилю. Спочатку серфінгістів навчають на маленьких хвилях, ну, принаймні, стояти на дошці, так, коли взагалі на морі немає хвиль. Їх навчають балансировки, я думаю. Так, абсолютно вірно, адже уявиш собі, так, стати на дошку, мабуть, ну, спочатку ти будеш падати. А якщо тебе відправлять ще підкорювати хвилю, то взагалі можна там впасти, втратити дошку і залишитися, купатися у морі. Так.
Чим ще корисний серфінг? Чи корисний він взагалі людині? Чи це як засіб? Так. Він дуже розвиває мишці. Для ног мишці та для рук. І ще дуже зміцнює наше тіло. Так. Ти саме, що ти підеш зарядкою займешся, так само і постоячи на дошці, або прокотнувшись там, да, на морі, на хвилі, ти дійсно розімнеш все тіло і всі свої м'язи. Адже балансування, як ти вже сказав, як ти гадаєш, ну це, мабуть, дуже важко і так складно. Що про серфінг тобі, чи ще щось відомо? Ні, я поки що дуже все не знаю. Ну і якщо ще й ви ще до сих пір не знаєте про серфінг, то просто зараз пропоную дізнатися дуже багато цікавих фактів про цей вид спорту у нашому сюжеті. Серфінг – один із водних видів спорту. Популярний він у США та на Гавайських островах. Колись екзотичний вид спорту сьогодні стає популярним і для українців. Завдання спортсмена – піймати хвилю, що йде до берега, і проїхати на її гребені на спеціальній плоскій дошці з невеликим кілем, лежачи або стоячи. На сьогодні серфінг є одним із серйозних видів спорту. Народився він на Гавайях. Більш ніж 100 років тому ковзання по хвилях на дошці було серед звичаїв тодішніх племен. Осідлати хвилю надавалося право не кожному. Серфінг вважався виключно благородним заняттям. Тож дозволити таке дозвілля собі могли тільки знатні особи. Серфінг не вважався розвагою. Якщо король чи принц падав з дошки, то він неодмінно падав із престолу. Тож на авторитет правителя багато в чому впливало його вміння показати себе на хвилях. Зважаючи на такі умови, підхід до серфінгу був вкрай відповідальним. Щоб король, не дай Боже, не осоромився, жерці навмисно заговорювали високі та непокірні хвилі, щоб ті не вибили дошку з-під ніг людини. Навчитися кататися на серфінгу нескладно, якщо для цього є підходящі умови. По-перше, потрібна довга, біля 3 метрів, дошка із широким носом – лонгборд. На ній зручно гребти, вона не притоплюється під вагою тіла. Стійка, їй не потрібні високі хвилі. По-друге, потрібні довгі хвилі. Так, щоб їхати на одній такій хвилі, можна від 20 до 200 метрів. Для початку хвилі можуть становити й півметра у висоту. Головне, щоб вони йшли плавно і довго. І по-третє, бажана присутність інструктора, що знає, що, коли і у якій послідовності робити. Так ви з легкістю опануєте цей вид активного відпочинку і будете отримувати від нього задоволення. Ну, якщо вам все-таки серфінг – це не ваше, і ви ніяк не навчитеся на ньому, бодай, встояти, то можна просто пірнати і насолоджуватися дном океану або моря. Так. Є такий вид спорту, який називається, як, Данилко? Дайвінг. Дайвінг. Що тобі відомо про дайвінг? Мені відомо, що про дайвінг, що треба плавати з балонами, в яких знаходиться кислород, щоб не задихнутися, і плавати на дуже довгий час. Довгий час. Взагалі, дайвінг. Що люди, от пірнають вони так от на морське дно, там, чому дайвінг краще, наприклад, аніж плавання на поверхні води? Тому що дайвінг – це інтересніше. Ти можеш побачити дуже красивих рибок, корали та й камні. А от ти колись пірнав на дно? Так, я пірнав, але без спеціального наряддя. Як це було, що ти як пірнав надовго і що там бачив? Я пірнав на чуть більше, ніж 1 хвилину. Я бачив дуже красивих рибок та дуже красивих дуже красиві корали. І як тобі сподобалося? Так, мені дуже сподобалося все. А от уяви собі, так, людина, якщо одягне ще спеціальний там акваланг, так, спеціальний костюм, і буквально годину-дві буде насолоджуватися кораловими рифами, морськими рибками, наприклад, да? Так. Перли збирати, це ж дуже здорово. Так. А що треба вміти, щоб стати дайвером? От треба ж якось підготовуватись так, до цього? Дуже, не просто? Дуже треба правильно пригнути у воду та й плавати уміти правильно. От. Це цілком вірно. Ну, а ще, звичайно, людина мусить займатися фізичними навантаженнями, щоб її тіло, звичайно, звикло до тиску, яке знаходиться на дні океану. Адже, як відомо, там кисню взагалі немає. Ми використовуємо наш балон, так, так, з киснем. І, власне кажучи, дуже-дуже довго знаходитися на морському дні не варто. А ще там дуже холодно. Так. А як ти гадаєш, а там же ще можуть плавати якісь хижі тварини, наприклад, риби там, акули? Так. Для цього треба
на мою думку, носити електрошокер. Щоб вбивати там рибок? Ні, щоб відпугувати їх від себе. Ну, це вже так, це вже якесь прям полювання, дайвінгове полювання, але дійсно дайвінг є нашою розвагою. Ми можемо запросто насолоджуватися дном океану, моря, ну будь-якою водойми, власне кажучи. Так. Да? Не треба дуже далеко запливати, щоб не було хищних тваринок. А ще ж і знати, чи є вони там, чи немає. Так. Ну, а власне про дайвінг ми підготували для вас сюжет. Подивіться просто зараз. Дайвінг – один з найпопулярніших та найнебезпечніших видів активного відпочинку. Та якщо дехто спускається під воду, щоб пофотографувати рибок, то для інших це важке, небезпечне, але таке захоплююче хобі. Під водою на великі глибини будь-кого не пустять. Необхідно, щоб кров'яний тиск був у нормі, та й кількість неглибоких занурень дозволяла приміряти на себе не легенький костюмчик для дайвінгу, а справжній агрегат водолаза. Спочатку тренування. Треба дізнатися, скільки часу водолаз може протриматися під водою на обмеженому запасі кисню, не знепритомніє, не втратить просторову орієнтацію. Таким чином тренери з'ясують, скільки кисню потрібно брати водолазові з собою у підводну подорож. Тренування номер 2 – це порятунок потопельника. Адже кожен дайвер та водолаз повинен вміти не тільки витягнути з води людину, що потрапила у халепу, а й надати їй першу допомогу. Тренери вигадують найрізноманітніші ускладнення, щоб зімітувати справжній порятунок на воді, бо ситуації бувають різні і, як правило, найменш передбачувані. Наступне випробування на перший погляд здається кумедним. Потрібно перевернути резинову шлюпку. Під час шторму буває, човни перекидає вітром та хвилями, і справжній водолаз має сам повертати їх у попереднє положення. Насправді це дуже важко, особливо якщо водолаз – тендітна жіночка. А ще водолаз має бути трохи стрибуном, адже невідомо, чим саме він діставатиметься до місця занурення – звичайним катером, водою, чи гвинтокрилом, який не може зависнути над поверхнею моря менш ніж на 3 метри. Та недаремно ж водолазів називають саме так. Вони не тільки плавають у воді, а й вільно пересуваються морським дном. Тільки для цього потрібно одягнути спеціальний костюм. Він дуже важкий. Бо чоботи, які є елементом глибоководного скафандру, важать 22 кілограми. Це й не дивно, адже їх відливають зі свинцю та латуні. Для чого ж водолазу така важка взувачка? А щоб утримуватися на морському дні і не поранити собі ноги гострим камінням. Уся екіпіровка разом важить близько 80 кілограмів. Не кожен зможе нести на собі таку масу одягу, та хоробрі водолази роблять це, немов граючись. Тож бачимо, що підводне плавання – це не просто легка прогулянка у скафандрі, а ціла наука зі своїми правилами та небезпеками. Бачимо, дійсно, друзі, можна займатися і дайвінгом, і серфінгом, і каякінгом. Ну, розваг вистачає на воді, так? Але ж, напевно, не в усю пору року, да, не завжди можна займатися ним. Не треба займатися дайвінгом чи серфінгом у зиму, тому що є крига. Так що не багайте лета. Так, так. Ну, а власне кажучи, з приходом весни, літа, осені можна запросто підкорювати хвилю. Човен, так, каяку плавати. Ну, власне кажучи, розваг вистачатиме. Ну, а на сьогодні, на жаль, друзі, ми мусимо з вами прощатися. Та й підписуйтесь на наші сторінки в Фейсбуці та й Ютубі. Нагадую, назва наших сторінок – «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні Запоріжжя. Приєднуйтесь, долучайтесь, коментуйте. Ну, а сьогодні на вас чекаю, що?
мультик. Дивіться мультфільм та до нових зустрічей. До побачення.